Вітаю, 8 година. Новини наживо на телеканалі «ЮАДонбас» та їх ведуча Аліна Ященко. Близько 300 тисяч гривень заборгувало комунальне підприємство «Донкомунгосп» за електроенергію. За словами директора підприємства Михайла Литвина, щоб не відключати воду населенню, треба підняти тариф на воду з 39 гривень до 57 за кубічний метр. Таке питання вчора винесли на громадське обговорення в Донській селищній раді. Всього в селищі 2 тисячі абонентів. Мої доходи не покривають затрати. Тобто електроенергія виросла, ГСМ, реагенти, все росте, плюс ще вже зібрався долг по заробітній платі, і плюс зараз ще підвищення мінімальної заробітної плати з 1 января. Все залежить від кількості людей. Чим більше людей, тим дешевле собівартість. У нас построєна мощна фільтрувальна, вона розчитана на 150 кубов води в час подачу. На даний момент ми подаємо на поселок 24 куба, 25. Тобто ми працюємо на 20%, на 15% своєї мощності. За словами Михайла Литвина, щомісячні витрати підприємства на понад 200 тисяч гривень більше, ніж його прибуток. Затрати в місяць приблизно 650 тисяч при начисленні 430. Наслідки самі прості. Просто моє підприємство буде відключено від електроенергії, і на поселок не буде подаватися вода, і також не будуть очищатися стоки, вони будуть збрасуватися в реку. Нужно или тариф доводить до економічно обґрунтованого, или отримати якусь дотацію. Я обращався везде, денег нигде нету. Если это произойдет, эта ситуация, то не будет работать ни садики, ни честные, ни школа. Это будет экологическая катастрофа. Остаточне рішення щодо підняття тарифів впродовж тижня мають ухвалити депутати Донської селищної ради. 20 випадків дифтерії за 2019, 18 саме за жовтень. Такі дані оприлюднив Центр громадського здоров'я. Сироватки для лікування в Україні бракує, каже заступниця директора Київського міського лабораторного центру Наталія Гунченко. За її словами, Міністерство охорони здоров'я звернулося до міжнародних партнерів. На сьогоднішній день в Україні, на жаль, недостатньо сироватки, тому сьогодні була селекторна нарада була з Міністерством охорони здоров'я, і Міністерство охорони здоров'я звернулося, не знають про цю проблему, звернулося до міжнародних організацій, щоб по-благодійному отримати ці сироватки. Тобто нам сказали, що протягом місяця в Україну поступить ще додатково сироватка, протидифтерійна сироватка. Випадків захворюваності на дифтерію в Донецькій області немає, повідомив Олександр Педенко, заступник начальника управління організації та розвитку медичної допомоги. Також він додав, що в регіоні є лише 8 доз сироватки проти дифтерії. Її вистачить на лікування 2 хворих. Підготовку проєктів до інвестування та подальшу консультацію буде надавати Україні міжнародна фінансова корпорація. Меморандум про співпрацю вчора підписали віце-президент корпорації Джорджіна Бейкер та прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Угода між урядом та корпорацією EFC була підписана на першому інвестиційному форумі, який проходив вчора на Театральній площі в Маріуполі. Для нас дуже важливо, що цей партнер продовжує з нами працювати. Цей меморандум про їх підтримку в підготовці окремих об'єктів в Україні до концесії. Це означає, що вони інвестуватимуть свої знання, свій досвід в те, щоб допомогти нам сформулювати, знайти ті точки зростання, які можуть бути використані інвесторами і можуть бути цікавими для розвитку. І допоможе нам підготувати ці проекти конкретні до власне такої інвестиційної стадії. У центрі Краматорська бельгієць Корентін Бінард створює черговий мурал за проектом «ЮАІСТ». На стіні 4-поверхового будинку у сквері Шевченко на вулиці Академічній малює силует жінки. Працює над стінописом 3 дні. По ескізу ви можете побачити, що тут у нас ніби як подвійна експозиція чи фотографія на довгій витримці зроблена. Митець, перш ніж створити ескіз цього муралу, він зробив близько 1500 фотографій, в нього була фотосесія, а він спеціально працював з дівчиною, яка володіє пластикою свого тіла. Тут буде зображена абстрактна картина жіночності,
звеличення, якщо є таке українське слово, звеличення і підняття. Тобто пряма асоціація дівчини і України. Це той посил, який художник хоче внести безпосередньо не лише в Краматорськ, а в Україну. Наразі за проєктом UAEast у Краматорську працюють ще 4 митці з Бельгії, Іспанії та України. Муралами прикрашають вулицю Марата, академічну та паркову. Деталі дивіться у наших наступних випусках новин. На цьому в мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Зворотній зв'язок з нашими журналістами за номером на екрані. А я з вами прощаюся, побачимося за півгодини.